Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні в гостях військовослужбовець Збройних сил України, відповідно, це найцікавіший ефір, тому що можна я не буду пояснювати, мені здається, це очевидно для будь-кого, у кого є хоч трохи інтелекту, совісті і розуму в голові. А ще й тим більше у нас в гостях дуже цікавий військовослужбовець, людина, яка, по-перше, має зараз стосунок до двох, напевно, чи не найцікавіших таких, що хай не образяться інші бригади, я просто маю на увазі з точки зору медійності, напевно, давайте скажемо так, двох дуже крутих бригад, 47-ї і 3-ї окремої штурмової бригади. І тим більше ця людина зараз командує цілим батальйоном власне безпілотної авіації, назвемо це так, в 3-й окремій штурмовій бригаді. Відповідно, з такою людиною дуже цікаво поговорити і про війну, і все, що він думає про бойові дії, про тактику ворога і про все це. Пан Вадим Мазевич, добрий день. Доброго дня. Дякую дуже, що ви знайшли час і можливість прийти. Дякую. Так, давайте пару слів, щоб люди розуміли, що ви ж в цивільному житті до цього були лікарем. Так, так. І ви, виходить, пішли 24 лютого. Розкажіть, будь ласка, як ви попали взагалі в Збройні сили, щоб люди розуміли, як це буває. До того я був волонтером, я допомагав і тактичну медицину викладав. І з 14-го року маю освіту і навчався за кордоном, в тому числі в Штатах, в Ізраїлі. В цілому. 24-го числа в нас була, скажімо так, група, яка складалася з людей і ветеранів, і людей, які були в цивільному житті з іншими професіями. Угу. Ми зібралися за два дні. Були останні крайні тренування, а ввечір перед нападом на країну ми вже знали, що до чого готуватися. І 24-го вступили взаємодію з іншими підрозділами. Угу. Спочатку ми були під гідою МВД, тобто в нас в батальйоні штурмового ТОРу. Група ТОРа, всім відома. Угу. Після цього мене запросили в підрозділ, вже в ЗСУ. Це був тоді 519-й батальйон спеціального призначення, першої бригади спеціального призначення. Після цього я поступив на службу в 47-му бригаду. Вона тоді ще не була бригадою, тоді був полк. Так. І познайомився з Маркусом, уже коли був безпосередньо в самій бригаді. А то не він бригаді. Вас, співбесіда у вас не було? Ні. У мене співбесіда була з іншими людьми і по іншому напрямку. Угу. Після цього я в 47-й бригаді прослужив більше року. І знову ж таки був направлений на службу 515-й батальйон спеціального призначення, після чого був запрошений до 3-ї бригади. Де ви зараз, власне, і командуєте цілим батальйоном? Так. Круто. Просто, щоб ви розуміли, шановні глядачі, з якою цікавою людиною, хто він, що він, щоб ви розуміли, чому думка цієї людини про дуже багато речей настільки цінна і важлива. Окей, давайте, якщо можна, трошки про 47-му бригаду, про вашу діяльність там, це дуже цікаво, тому що, знову ж таки, цій бригаді випав дуже складний бойовий шлях, тобто це бригада, яка наступала під час літнього наступу Збройних сил України минулого року на найскладнішому напрямку. Зараз 47-ма бригада теж виконує дуже складні завдання на північному, всі знають, де 47-ма бригада діє, кому треба. Тобто бригада дуже заслужена, крута, бойова. Тому дуже цікава ваша точка зору про, власне, от те, як все сталося влітку минулого року. По-перше, давайте задам найтупіше питання, яке можна задати військовослужбовцю. Наскільки успішним можна назвати ту роботу бойову, яка була проведена 47-ю бригадою? Як вас, як людина, яка була безпосереднім учасником всіх цих подій? Я постараюсь тільки свою точку зору висловити, бо оскільки я військовослужбовець під присягою, і я не буду оцінювати деякі речі, які стосуються безпосередньо стратегії, тактики, оперативних рівнів і тому подібне. Скажу, що там, де працювала 47-ма бригада, це один із найскладніших був місць фронту. Угу. Я не скажу, напевно, не тільки, якщо взяти інженерну підготовку ворога, напевно, не тільки в Україні, а можливо, навіть у світі. Складнощі були вкрай, вкрай різні. Тобто, починаючи від самої місцевості, закінчуючи
підготовкою ворога в плані інженерна. Це ми говоримо про Роботина, правильно? Так, в сторону Роботина. І ще хотілося б зауважити, що 47-ма бригада, вона готувалася досить довго, і вона складалася з великої кількості людей з великим бойовим досвідом, що стосувалося і командирів, і бойового складу, особового складу. Наприклад, в мене в підрозділі були люди і з Азова, і з правого сектора. У мене були всі майже з бойовим досвідом. І люди з різними спеціальностями, і я не можу сказати, що люди пішли туди взагалі не маючи якогось розуміння. І вони всі готувалися. Тобто всі ці казки, що от плохо підготовили, кинули там мальчиків на убой. Це, вибачте, я не ображайтеся, але просто ви це читали. Весь це скиглення, що плохо підготовлені, плохо, треба було не так, і все. Це все чуш собача. Зрозуміти правильно, в складі бригади ця бригада вперше вступила в бій. В складі бригади. Понял. По-перше. По-друге, важко оцінювати, де що там, я можу сказати тільки за себе. Можу сказати, що в більшості, якщо ми, наприклад, візьмемо в цілому Київський фронт, на якому ми були, Південний фронт, так, Миколаївський напрямок і Херсонський напрямок. Це абсолютно різні місцини з різними взагалі складовими і навіть видом бойових дій, які були. І навіть проти нас ворог по-іншому воював. Якщо ми візьмемо далі, вже не будемо, тобто ретроспективно з мого досвіду, не тільки там Запоріжжя, а й Харківський напрямок, і Бахмут останніх часів, це зовсім інша ситуація. Ну, звісно. І сказати, що однозначно все так було погано, або однозначно все можна покласти там на певні фактори або непідготовленість, такого не можу сказати. Люди були з досвідом і люди знали, куди йшли. Супер. Ну, я не міг вас не спитати це питання, тому що я думаю, ну, ви ж самі прекрасно бачите, бо люди ж хочуть зрозуміти, що відбулося, чому успішно, що не успішно. А от тепер питання до вас, знову ж таки, з вашої точки зору, наскільки успішними були дії 47-ї бригади і, ну, от наскільки? Що в мене, не зрозумів. Наскільки успішними ви вважаєте дії 47-ї бригади під час літнього наступу Збройних сил України, власне? Якщо врахувати всі фактори, тобто мається на увазі ворога, місцину, суміжні підрозділи, той етап війни, який тоді там був, то успішно. Не можна сказати, що повністю виконаний план, який там стояв перед бригадою, але успішно. Ще одне питання, яке постійно, от, і знову ж таки, я розумію, що ви не можете оцінювати там стратегічну, навіть оперативну історію, але все ж. От постійно говорять, що, мовляв, ну так не було чим наступати по великому рахунку. Тобто, ну які можуть бути претензії до Збройних сил, якщо, наприклад, наші західні партнери поставили там 20% того, що обіцяли, і так далі. З вашої точки зору, наскільки це виправдано так говорити? На нашому рівні, на тактичному рівні, я можу сказати, що забезпечення було непогане. І саме в тому місці, де я тоді служив. На інші напрямки, інші підрозділи я сказати цього не можу. Але у вас це було? І західна техніка, і люди, і все було? Ну, всі знають, що в 47-й бригаді було. І вже західна техніка, і підготовка західними партнерами. Але зрозуміти правильно, що критерії виконання бойового завдання я можу оцінювати тільки на певних етапах. Як там взагалі задумка була, як наскільки, я це перше не можу сказати з певних причин, зрозуміли всі. А з іншого боку, ви всі знаєте про скандальні ситуації, яка склалася, я б сказав би, такого публічного скандального характеру, яка теж навколо бригади, скажімо, про історію з паном Маркусом, да? Так, створила певний ореол. Ну, чи вас питати про це? Ну, напевно, не варто, тому що вже говорити, ця ж історія закінчилася. А зараз же командування бригади вже інше, я так розумію, не те, що було наприклад. Так. А яке, ну окей, давайте я спитаю так, оптично. Яке було ставлення в бригаді до цього скандалу? Отак. Абсолютно різне. Абсолютно різне. І велика кількість людей підтримувала Бовера Сергійовича Маркуса, частина людей підтримувала команду. Але на то теж були свої причини, оскільки, ви зрозумієте правильно, армія є армія. Звісно. Подібні скандали, вони неприпустимі.
почув, і я так розумію, що ви теж, в принципі, поділяєте таку точку зору, що, в принципі, не можна виносити настільки ссори із СБ, що це неправильно. Валерій Сергійович Маркус, скажімо так, людина, яка до нашого підрозділу, там, вона досить добре ставилася і ніде нас не, скажімо так, не підставила і все, що обіцяла, зробила. Але є субординація і є директиви, які стосуються військової служби. Тому моє особисте ставлення, воно стосується мого особистого, а те, як відбулося навколо самого військового формування, таке як 47-ма бригада, це, на жаль, не завжди добре. Угу. Тобто винесення в публічну частину. Але хочу сказати, що бригада 47-ма після втрати головного сержанта Маркуса, про якого ми зараз говоримо, це зовсім інший підрозділ. Тобто? Поясніть, будь ласка. Забезпечення, рівень мотивації. І ми йшли в підрозділ, я йшов не до Маркуса в підрозділ, я йшов в 47-й полк, механізований, але виявилося, що там є дуже круті спеціалісти, це не тільки головний сержант, круті люди. І що цікавого, створювався дуже такий сприятливий колектив для підготовки, для формування бойових підрозділів, в самому як бойових одиниць. Але хотів би зауважити, що після того, як пішов Валерій Сергійович, оці всі традиції, які там були, такий позитив, який спробували створитися, він, на жаль, був втрачений. Цікаво, цікаво. Добре, почув. Давайте тепер, якщо можна, дуже цікаво ваші... Бо, власне, це вашими руками, вашою кров'ю всім робилося. Mm-hmm. Тобто, оці перші 2-3 тижні наступу на це довбане, я не знаю, це вже не селище, це вже залишки селища, насправді, там нічого нема в тому роботиному. Тобто, опишіть, як це відбувалось. Що вдалося, що не вдалося, в чому були найбільші проблеми, найтяжчі тижні. Найтяжчі тижні? З перших днів було важко. По-перше... Противник вас бачив, я так розумію. Противник про нас не просто бачив, а знав. І як би не використовувалися всі засоби маскування, скритного переміщення, дуже багато уваги було приділено, скажімо так, зі сторони медіа до цієї бригади. І, там все було, готувалося для таких, скажімо, зустрічі не дуже доброї, не дуже приємної зустрічі зі сторони ворога. Кількість мін, і вибухових, загороженно-інженерних, занадто була висока, якщо порівнювати з іншими частинами фронту. Місцевість, зрозуміло, що ми всі про неї знаємо, це місцевість з перепадом висот, про це не хотілося б говорити. Але все інше тут, скажімо, більше питання до змін, які відбувалися під час бойових дій, і до прийняття, оперативного прийняття рішень. Якщо можна, деталізуйте, будь ласка, що ви маєте на увазі, пане Вадиме. Тут деталізувати не можу, бо це стосується вже і військового панування. Це буде стосуватися не тільки вже мене особисто. Добре, тоді давайте спробую так оптично. Коли росіяни, зрозуміло, що ніякої там оперативної раптовості не було. Тобто вони знали, що буде 47-ма бригада, вони знали, що таке 47-ма бригада, вони знають, куди ви. Я так боюся, що вони навіть розуміли, куди ви і для чого йдете. Що для вас, ви ж теж розуміли, що ви ж не по рівному полю поїдете. Так. Що для вас стало найбільшою проблемою? Оці міни? Чи гелікоптери з тими своїми ПТУРами з 14 кілометрів, чи арта, чи міни. Що було найбільшою проблемою? Найбільшою проблемою був три, я можу сказати точно. Це, по-перше, мінне загородження, які виявилися в такій кількості, в тому числі протипіхотному. Компоненті протипіхотні, які очікувалися, не настільки не на таку глибину. А в чому проблема? Наша розвідка про це не знала, вибачте за тупе питання знову ж таки. Розвідка знала, але розвідка стикалася тільки з переднім краєм. Тобто ми не бачили, що в 10 кілометрах це поле продовжується, умовно кажучи. Так. Були і наземні мінування, і
Плюс вони все під час нашого наступу все рівно продовжували робити фортифікації, проводити і фортифікаційні, і інженерні роботи. Плюс додалося до того, що вони посилили авіаційну компоненту, КАБи. І як би там не було, ми в тому складі підрозділу, в якому були, почулися такі речі, як люди просто почали втомлюватися без такого російського, напевно, безперервного вогню. Це дуже важка, ну реально важка ситуація, коли нема такого перепочину постійного. Постійна динаміка дуже висока. Через деякий час вже люди просто почали втомлюватися. Ну, я думаю, всі пам'ятають, скажімо, які великі сподівання в українському суспільстві покладалося на західну техніку, яка була в 47-й бригаді. Mm-hmm. Як вона себе проявила, ваші оцінки? Ну, Бредлі проявила себе чудово. Це mm-hmm. машина одна із найкращих, яких я бачив, на яких доводилося працювати, воювати. Що стосується іншої техніки, ну, наприклад, тих самих Макс-Про. Це захищена техніка, яка витримувала там проти протитанкові міни і залишалася живими екіпаж. І це головне. Бо ця техніка в основному зберегла десятки, може, сотні життів. Що скажете з приводу танків «Леопард»? Це краще спитати танкістів. Але відверто скажу, що техніка, я бачу, як вони працювали. Техніка справді чудова. Але чомусь, це моє особисте спостереження, дуже багато було евакуації цієї техніки не по бойових причинах. Тобто, я так розумію, що це скоріше питання до наших західних союзників, в тому сенсі, в якому стані вони нам техніку надавали, ви маєте на увазі? Ну, це не до мене питання. Ну, я маю на увазі, якщо у них торсіон летить, це ж претензія не до міхвода, напевно, а до того, де цей танк стояв, я так розумію. Скоріше всього. І це все, да? От з такої супер хорошої західної техніки, все решта, то вже не ваша була історія. Так, ну працювала і артилерія самохідні, теж добре. Я пам'ятаю один із епізодів бою, коли ми не могли пройти. Нас прикрив один із розрахунків артилерії, з другого пострілу він попав в техніку і забезпечив наш, скажімо так, просування. Це, ну, забезпечувало досить погані результати. Що по інших, розгоджувальна техніка чудова. Я можу сказати, що, ну, ці машини Вінсенти – це чудова техніка, але ж знову ж таки. Ви били дуже швидко, так? Так. Тобто тралів, умовно кажучи, дико не вистачило? Дико не вистачило інженерної техніки. А, ну, от, умовно кажучи, на який день наступу закінчилися нормальні трали? Ну, цього сказати теж не можу. Ну, я маю на увазі, це вже прямо на першому ж етапі вже по великому рахунку сталося? Ну, ні, на першому етапі ще частина техніки була втрачена, але пізніше вона закінчилась взагалі через деякий час. А це мається, ну, більшість втрат, це, я так розумію, що їх ПТУРами були, я так розумію, так? Частина ПТУРами, частина мінні підриви. Тобто такі мінами? І міни. Ну, велика кількість, ну, як пояснити. Один може трак, ну, скажімо, там десь протипіхотно витримати, але коли там міна на міні протитанкові, ви вже і не або підземного мінування, там особливості були мінування досить цікаві. Ну, винахідливість ворога, повірте мені, вона в досить невисокому рівні. Я просто, ну, то знову ж таки розумію, що це питання не до вас по рівню командування, але все одно, от я просто хочу зрозуміти. От, тобто ніхто реально не міг уявити, наскільки щільні ці мінні поля, я так розумію, до кінця. Наземне мінування було щільне, і підземне, зрозуміло, що теж. Але це вже було в глибині. Тобто це трошки далі від ЛБЗ. І там було досить багато хитрих речей. Ну, от, наприклад. Ну, наприклад, мінування підземне з використанням суміжних мін. Це більше до інженерів питання. Тобто, коли воно одна з одним поєднане, там протипіхотна така? Так, і багато різних, скажімо так, зупиняючої дії хитрощів. Тобто, потрібно було об'їжджати, розвертатися, так, і вони ловилися на ці речі. І плюс, якщо зупиняється техніка і тут же накривали або тими ж самими півдронами, або артилерія. Насиченість артилерії ворога на тому рівні, на тому
на тій ділянці фронту була теж одна із найбільших. До речі, я так розумію, що от якраз десь от, от у вас під Роботиним вперше росіяни стали масово використовувати ППВшки, я правильно розумію? Так, десь через, ну, чи не відразу, але з часом так. До речі, от, ну, це в принципі велике питання, ми, я думаю, це в другій половині поговоримо, але от просто цікаво з точки зору якості ППВ-дронів російських. Вони якісні, неякісні? Є різні, є абсолютно різні. Є, ну, взагалі, відчуття, що діти складали з китайського мотуху, а є досить якісно складені і з цікавими модулями, цікавими рішеннями. Тобто ті, які, я так розумію, скоріш за все, промислово випускаються, да? Можливо, отак, але вони на різних частинах. Ну, ми спілкуємося зараз з колегами, і в нас є навіть чати, в яких спілкуються, ну, тематичні чати. От, зустрічаються різні речі, абсолютно різні. Добре, повертаючись до наступу літнього, ну, власне, 47-ма бригада взяла роботи, і навіть більше того. Просто от, знову ж таки, вибачте, дуже незручне питання, але дуже багато ходить різних легенд нехороших, що, мовляв, 47-ма бригада, там, втрати, там, там дві третини бригади лягло. Чи це правда? І понятно, що ми не конкретні цифри, але просто хоча б, щоб люди розуміли. Вони не, ну, я теж був, скажімо так, під впливом цієї інформації, але ми пізніше ознайомилися з реальними даними. Реальні втрати при таких діях, при такому штурмі на такому напрямку, відносно невеликі. Хоча це люди, не можна казати, кожне життя, це багато поранених. А, от так. Дуже багато поранених. Тобто, грубо кажучи, у нас більше все-таки 300-х. А не... Так, так. Техніка врятувала життя, але здоров'я все-таки дуже багато людей втратило. До речі, от хотів, ну, наскільки про це можна говорити, от умовно кажучи, 47-ма бригада, вона ж після цього була відведена до комплектування, зараз вона працює там на одному з найгарячіших напрямків фронту. Так. Умовно кажучи, чи, от, це, і це знову ж таки цікаво, от, на вашому досвіді, тим більше ви медик, бо це дуже ж важливе питання, скільки людей з поранених потім повертаються в стрій. От за вашими відчуттями, якщо там якісь відсотки, можна було би сказати, це які? Я можу навіть так ретроспективно сказати з початку війни. По своїх друзях, по своїх побратимах з інших підрозділів. Відсоток, якщо це легко поранені, майже і навіть середньо поранені, майже всі повертаються. Навіть інші. Якщо я наведу ось приклад 3-ї окремої штурмової бригади, штурмова бригада і патронатна служба тут одна із найкращих, мені важко сказати, що в інших бригадах зараз, на даний момент. Ну тут я з ними знайомий набагато довше, ще навіть до повного штабки, коли вони були Азовом. І, ну, люди, які зараз тут служать, були в Азові, то з усіма опікуються. І 3-я ШБ забезпечує службою місцями навіть тих людей, які були поранені і втратили кінцівки. Це, ну, як показник крутого менеджменту. А от якщо я беру своїх друзів взагалі по всьому, так, то частина вертається. Десь легко поранені майже всі мої повернулися, друзі. І середні поранені, ну, відсотки, мабуть, 20-25, четвертина. Четверть. Тяжко поранені, ну, це самі понятно. Розумієте, що це вже не питання. От. А ще хотів би зауважити, що є частина людей, які були навіть легко поранені і отримують, у нас про це не модно казати, там, контузії і втрачають ментальне здоров'я. І тут зовсім інші показники. Ну і щоб закінчити тему там літнього контрнаступу, коли пан Вадим служив в 47-й бригаді, мені от дуже цікаво, так, якщо от ретроспективно все це оцінювати, ясна справа, що там ви не генерал, щоб там давати якісь великі оцінки, мені просто цікаво тільки одне. От з вашої точки зору, ну, понятно, ви не будете відповідати на питання, якщо б вам дали, то ви де б ви пішли в наступ на Запорізькому напрямку? Ну окей, от чи ви би ризикнули ти там, чи от якщо б у вас вибули б генералом, ви би сказали, ні, ми підемо якогось іншого місця, давайте отак оптично спитаю. Я не був присутній при загальному плануванні наступу більших формувань, чим, наприклад, бригада, але на бригадних формуваннях, на бригадних плануваннях частково я був присутній. Відверто кажучи, не можна сказати, що на момент планування це здавалося занадто складною задачі. Були дуже оптимістичні, скажімо,
ну, тенденції в майбутньому розвитку подій. Те, що потім наступило, це вже інша справа. Тобто, виходить, розвідка не допрацювала в якомусь сенсі? Ми не до кінця розуміли, що нас там очікує, грубо кажучи? Виходить, що частково і розвідка, і частково, от, і частково інші фактори. Коли ви починаєте вже бойові дії, це як каток, угу. Ви їх не можете зупинити. Тобто ви сказати, а давайте переграємо, це не комп'ютерна гра. Елементи враження теж по-різному себе, ну скажімо так, мається на увазі не елементи враження, а вогневі засоби, угу. якими ми володіли на той час, не в повній мірі ними володіли, саме в бойових умовах. Угу. І ну, багато дуже факторів, які спрацювали проти. Але не дивлячись на це героїзм людей, який дав певний результат. Добре, ні, ну я чому питаю, тому що просто зараз ж, я коли іноді відкриваю західну пресу, читаю, що там пишуть, особливо там воєнні аналітики деякі, угу. я просто думаю, йомайо, ми точно на одну і ту саму зрозуміти, що ну, критикувати постфактум завжди легше, ніж бути там в подіях і робити аналіз під час цього, а ще брати на себе відповідальність за певні дії. Стоїть фактор, ну, я, наприклад, як командир, я людиноцентричний, то я вважаю, що треба зберегти якомога більше особового складу, виконати завдання і зберегти особовий склад. Може, медик. Вижити, да. Щоб вони вижили, бо, ну, як кажуть, ну, не може мертвий солдат виконати завдання. Ну, це апріорі дурниця, яку не хочеться навіть говорити про це. І плюс інша справа – це щоб отриманий був досвід, був переданий і використовувався цей досвід на майбутнє для більш широкого загалу і могли навчити чогось і діяти в більших об'ємах, в більших розмірах підрозділів, злагоджено. Я веду до того, що під час бойових дій міняється все. Міняється сприйняття, починаючи від командування, закінчуючи солдатом. І якщо на це не зважати, будемо мати різні результати. І не завжди вони будуть хороші. Ну, тоді я вас не можу не спитати про ворога. От враховуючи те, що ви щойно сказали, як ви оцінюєте якість російських солдатів? Тобто, я зараз не про пропаганду, понятно, що ні в разі тварі мають всі здохнути. Ну, я маю на увазі з точки зору, що добре, що погано, як вони себе проявили на вашому досвіді? Дивіться, давайте порівнювати, якщо ми так уже кажемо, то з початку війни і до, скажімо, до теперішнього часу. На початку війни це в більшості випадків кадрові військові без бойового досвіду відносно. І в хорошій фізичній формі все, але з тою амуніцією, яка була дана на той час. І тою тактикою, і, яку заклали безпосередньо при початку війни. При початку наступу. Зараз все змінюється в іншому руслі. Вони дуже швидко еволюціонують, вони використовують іншу амуніцію, вона місцями набагато краще, ніж у деяких наших підрозділів. Техніка, є зустрічається на фронті техніка, яка вже виготовлена в 20-х, 22-му, 23-му році. І що хотів би ще зауважити, що в них є перевага в кількості людей. Якість їхньої підготовки на різних частинах фронту при різних виконанні бойових завдань різна. Але можу з точністю сказати, що боєприпасів, засобів ураження і тактичні якісь прийоми в них постійно змінюються. Тобто вони постійно вчаться? Постійно вчаться. Ми часто ознайомлюємося з їхніми методичними рекомендаціями. Ну, це входить, скажімо так, в роботу для того, щоб розуміти, хто проти тебе з тієї сторони стоїть. Тобто вони не є тупими. Ну, і не можна применшувати, ну, зрозуміти, так, зневажати такі речі і казати, що ми граємося з тупими зомбі. Ми воюємо проти регулярної армії, причому досить потужної. І що не менш важливо, вона має свої промислові потужності. Потужності, причому великі. І ми все рівно б'ємося, і ми все рівно прориваємося. Наші, ну, наші люди роблять неймовірно, неможливо.
І це в два рази крутіше, оскільки поки там західні партнери про щось думають, щось передається, все-все в вигляді експериментів виглядає з об'ємами невеликими і тому подібне, вони постійно удосконалюються. І ми удосконалюємося. Вони багато в чого в нас переймають. Да? Тобто ми можемо оцінювати ті ж самі FPV-дрони, скиди, які ми набагато раніше на них почали застосовувати. Використання великих, ну, скажімо так, масове використання коптерного типу для розвідки і ребів дрібних. Але вони все рівно технічно, неправильно сказати, не технічно, напевно, а ментально, вони трошки позаду нас. От в якому сенсі? Дуже цікаво. От що ви маєте на увазі? Пояснюю. Ми постійно удосконалюємо техніку бою. Тобто тактичні прийоми використовуємо інші. Як в наступі, так і в обороні. Але вони в деяких випадках до них швидко пристосовуються і перебирають на себе. Так. Так. Але і ми зараз починаємо деякі прийоми перебирати. В чому сенс? У них велика машина. Чим відрізняється велика армія від малої армії? Прийняття, рівень прийняття рішень там наступає не так швидко. Але вони і це вже зараз змінили за рахунок більш оперативного прийняття рішень, передачі певних повноважень на певні рівні. Ментально чому ми інші і швидше розвиваємося? Бо в нас компонента, яка нашим одночасно є бічем і одночасно є плюсом. В нас воює весь народ. Ну, хотілося б вірити в це. Так, волонтери. Ну, це не весь народ, на жаль, пане Вадиме. Згоди. Ви волонтер, що не колишній, ви не розумієте, про так, що я кажу. Але як би там не було, якось підтримка йде. І люди, які навіть на цивільному житті, да, вони шукають якісь можливості, якісь рішення по тій самій електроніці, по тій самій компонентах батареї, ребів і тому подібне, і думають про це, як допомогти. В них інша річ, інша сильна сторона. В них є інститути, які над цим працюють, але знову ж таки це величезні глиби, які поглинають великий ресурс і займають багато часу. Але це більш основоположно, ну такий по ну, основним таким їхнім являється основною перевагою. Знову ж таки, якщо ми беремо загально бойові дії, у нас менше людей. Ну, звісно. Але ці люди більш мотивовані. Якщо ви питаєте про різні частини фронту, я спілкуюся з різними людьми, і тих, хто беруть полонених, і більшість з тих, кого беруть в полон, є частина, які виправдовуються. Ви можете бачити ці відео з паном Золкіном і тому подібне. Але зараз, на даний момент, сказати, що, як перефразувати, сказати, що щось в них змінилося, теж не можна нічого такого сказати. Тому я рахую, що в нас іншого вибору немає, як тільки воювати. Як є. Просто тут цікаво, з якої точки зору, бо просто, ну, от, наприклад, окей, от ще одне таке питання до вас дам, бо як командир, якраз, думаю, як ніхто зможете відповісти на це питання. Що більш ефективно? Тому що от ми постійно, ви ж бачите, да, от нас люблять рахувати, скільки російських офіцерів ми вбили. В принципі, цьому логіка є, тому що у них вже ще радянська тактика, коли все будується на молодшому лейтенанті, грубо кажучи, який у нас ротний, який всім команди, приймає всі рішення. Я так розумію, що головна інновація в тому, що тепер молодший лейтенант приймає ті рішення, які раніше він без капітана не приймав. Умовно кажучи, у нас, по ідеї, типу, ми ж переходимо типу, на натівський стандарт, сержант, пу-пу-пу. От якщо брати з цієї точки зору, з точки зору швидкості прийняття рішень на полі бою. Ми вони, ваші оцінки? На даний момент важко сказати. В деяких підрозділах, от як в нашому, є велика компонента прийняття рішень саме безпосередньо на командирах на місці. За інші підрозділи не скажу. Якщо беремо там в 47-й бригаді, то частину прийняття рішення віддавав своїм командирам взводів. І це мало певний ефект, як і позитивні, так і негативні ефекти. Сержанти, це ідея правильна, і вона повинна до цього йти. Бо, наприклад, якщо ми на навчання приїжджаємо в країни НАТО, всі можуть сказати, чим займається офіцер і чим займається сержант. Це чітке розділення. І ну, там, де ми, наприклад, навчалися, в одній із країн
західних, для нас, для них було великим подивом, що ми показували фотографії, відео наших прямих бойових зіткнень з участю офіцерів. Тобто тільки сержант має бути присутній? Сержант-солдат. І вони були дуже такі здивовані, що там офіцери, будучи там в чині, в званні, неправильно, в чині, в званні там лейтенанта, старшого лейтенанта, капітана або навіть майора з автоматом, кулеметом або з гранатометом працює зі своєю групою або зі своїм взводом. До речі, як ви оцінюєте якість, от знову ж таки питання дуже дискусійне останнім часом, якість західного навчання? Бо дуже багато хто говорить, навіть з власного досвіду, коли там зараз вже, наприклад, навчання, там, наприклад, наші артилеристи приїжджають, особливо ті, які працювали, і це вже не вони нас вчать, це ми їх вчимо. Тому мені цікаво, от, враховуючи той факт, як ви проходили навчання в 23-му році, там перед цими цим наступом і так далі. Я зрозумів. Ми проходили, наприклад, зі свого досвіду, скажу, ми проходили як офіцери. У нас, ну, по певній програмі ми проходили. Якщо ми беремо особовий склад, то солдати-сержанти, вони проходять спеціальні або КМБ, курс молодого бійця, там це найбільші тільки кількості, або спеціальні навчання, наприклад, на техніці, ну, да, і або на певному виді озброєння, які вони будуть працювати. Якщо це нова техніка, вони дуже ефективні. Ну, солдат ніколи, або там, наприклад, командир Бредлі, що до цього на Бредлі не їздив, наприклад. Тут їм дають цю техніку, показує, як вона працює, всі її особливості, як на ній правильно. Це не дуже влучне слово воювати, оскільки у нас тут інші реалії. Да, от. Але якщо це беруть людей з бойовим досвідом і відправляють їх на курс молодого бійця в підрозділи, толку, які ніколи не воювали, а знають тільки як навчати, ну тут специфіка інша. Тим більше інша система підготовки, інша система бойової взаємодії. І, ну, то мається на увазі оцей ланки, сержант, офіцер. Тому. До речі, от знову ж таки, повертаючись до лінії наступу, от часто зустрічав, що от, мовляв, західна система, от навіть те, як наші західні нібито інструктора планували цей наступ, він, як би кажучи, виходив з їх реалій, коли у них є панування в повітрі, ракети балістичні, наприклад, хоча б от рівня ОТРК. Тобто, грубо кажучи, не просто йде трал, ну ви розумієте, а як би спочатку відпрацювала авіація, потім те, що залишилось, відпрацювали балістичні ракети, а от уже тільки потім. І в результаті, що вони не зовсім розуміли реалії тих, ну, як ми воюємо, чи це так, чи не так, от за вашим досвідом. Я можу сказати, що вони навчають якоїсь певної частини. Не потрібно, ну, зрозуміти, всі говорять про те, як навчають великі підрозділи. От, думаю, що давно навчають, як бути бригадою, рексами, там, в вигляді там, рот, скажімо, батальйонів, бригад і тому подібне. Ні, вони навчають основних речей. Тобто, навіть якщо ми навчаємо, там, давайте почнемо з простих. Фізична підготовка. Стрілецька підготовка, да? Як вид бойової підготовки. І так далі, і так далі, і так далі. Ми можемо ці аспекти при хорошому оснащенні, при забезпеченні центрів і при відповідальній роботі інструкторів, ми забезпечити це вільно в себе можемо. Як приклад, це третя ОШБ з їхнім, ну, з їхньої підготовки. Приклад. Це так. Дуже хороший приклад. Ось вам, ну, це ось, будь ласка, це не те, що на практиці всі бачать. Всі про це знають. А чому так не виходить у інших бригад, наприклад, як вам здається? Досвід. Досвід управління, командири бойові, досвід їхній. І, ну, давайте по-чесному скажемо, всі, абсолютно більшість цих командирів, які зараз в 3-й ОШБ, вони з великим бойовим досвідом. Це досвідчені люди в плані війни, а не служби в армії. В плані війни це різні, на жаль, речі. До речі, от ще одне питання, яке зараз останнім часом прям всі, от особливо такі військові, як ви, тобто які не кадрові, а як добровольці прийшли, що от за останній рік відбувся дуже неприємний відкат от в цю от радянщину, що стали повертатися. Я розумію, що ваші, якби, частини – це не зовсім не ті частини, звісно, ні 47-ма, ні 3-го шпер, але, ну, ви спілкуєтеся з дуже багатьма людьми. Чи є таке відчуття, що от повертається ця дурна воєнщина іноді в деяких моментах? В 3-го ШБ я цього не бачу. Ні, то понятно. Я в цілому, ну, ви ж багато з ким спілкуєтеся. Дивіться, ми повинні сприймати ще, давайте говорити про чистоту інформації, яку взагалі людина сприймає. Люба людина під дією великого натиску, і ті кажуть, і ці кажуть, і в соцмережі пишуть, і тому подібне, вона буде вважати це за правду.
Потім йде акумуляція цієї інформації в людини в голові, вона теж щось починає це продукувати. Давайте говорити фактами. Я бачу, в основному, в армії зараз всі командири, які були вчора командирами взводів, зараз командири роти, які вчора були сержантами, зараз первинна ланка офіцерства. Я за це кажу. Ну, як вони можуть бути радянськими? Ну, тут люди з 90-х років, вже років народження. От. Плюс інша справа. Зараз командири батальйонів і бригад в більшості випадків, які, ну, бригад, напевно, ще ні, а от батальйонів, напевно, не служив в радянській армії. Це ж питання просто то, що от якісь от порядки, знаєте, деякі. От... Я не буду називати номери бригад, як свої волонтерські історії. У мене вже їх було дві за останні три тижні, коли командири певних бригад, наприклад, просто забороняють називати свої бригади в волонтерських зборах, тому що, в смислі, що ми дебіли? Ми що, самі не поставимо задачу? Ми що, самі не достанемо? Що ви нас позорите? Це, мої, ну, це, вибачте, то мій тут, приклад. То тут приклад не в радянщині, а тут приклад в індивідуальних особливостях певних командирів. Це дві різні абсолютно частини з різних, навіть, я б сказав, частин сил оборони, давайте так, без зайвих. Щоб ви не думали, що це не те, що там, знаєте, одна бригада, це абсолютно різні частини. Я коли на це подивився, я думаю, це що? Ну, це два випадки за три тижні, ви розумієте? Ну, це виходить і зовсім інше. Це особливості прийняття рішень командира. Ти на щось опирається, якийсь його особистий досвід, який не дає йому можливості прийняти рішення в даному випадку. Або навпаки, дає рішення в певному напрямку приймати. Добре, ще хотів вас питати, звичайно, враховуючи, що ви зараз командуєте підрозділом, який займається, власне, безпілотною авіацією. Всі там, ну, мені здається, всі, хто займається цією темою, зараз розділилися на дві групи. Одна кричить, що росіяни нас вже безнадійно виграли, все, нам срака повна. Деякі кажуть, що ні, у нас ще є шанси. Ваша точка зору з цього приводу, особливо враховуючи, що вони дійсно величезні промислові можливості. Добре, тоді все. Складаємо зброю, розходимось по домам. Ну, ви ж розумієте, хто це говорить. Ви ж прекрасно, я не прізвище не хочу називати, ну, ви розумієте. Ви зрозумієте правильно. Ну, хлопці зараз воюють там, на передовій. Мої хлопці, підлеглі військовослужбовці, побратими, друзі, родичі в мене, брати воюють. І, вибачте, сказати їм, що вони там перемагають або не перемагають, не можна такого. Ну як це? Зрозумійте, ми кожен день тримаємо цю стіну. З об'єктивних даних, покажіть мені, в мене є групи, які кожен день показують, як ми вражаємо. Ну от кажуть, бачите, їх вони виробляють в 10 разів більше дронів, у них там тисячі ланцетів, там тисячі орланів, а ми, а що ми, а у нас от там все на волонтерах, держава, ну і поніслась, ви ж знаєте ці розмови. 24 лютого, наскільки в них була більша армія, оснащеніша і тому подібне? Це навіть не порівняні речі. Ну, чим це для них закінчилося? І для них це закінчиться так само. Почемно, якщо це вони будуть в такому ж дусі продовжувати. У нас є основне. У нас є особистості серед бійців. Це велетенська сила духа, така от можна сказати. Я подивіться на, знову ж таки, на хлопців, які виступають після бойових дій. Більшість з них посміхається. Да, про деякі речі не хочеться говорити. Але вони йдуть вперед і будуть йти вперед. Бо є наказ, і треба працювати над тим, щоб утримати цю навалу і повернути свої землі. Я, скоріше, мав на увазі, знаєте, технічний рівень. Тобто, от просто от якщо оцінювати ситуацію, бо пам'ятаєте, рік тому була ситуація, коли ми без варіантів їх обганяли в усьому, ну, майже безборонно, по великому рахунку. Потім, от, власне, на жаль, ви зі своєю бригадою зустрілися перше з масованим використанням PPV-дронів. Ну і далі вони почали ланцети застосовувати дуже масово. Далі вони знову почали запускати вибиті до того крила. Ну і ми бачимо ситуацію, коли. Коли? От тому мені цікаво в динаміці все-таки, якщо от по саме дронах от питання, хто попереду і які тенденції? Дивіться, деякі речі ми не можна озвучувати, те, що чим ми, з якими технологіями маємо справу. З нашої сторони мається. Я ще не прошу. І скажу, що свого досвіду, з того, що я знаю, далеко не все погано. А що до кількості? Що вони, мов, нас кількістю нас завалять? Оце аргумент. Давайте тоді перейдемо в іншу площину. В нас вже був досвід розкриття і розповідання про те, якою ми зброєю, якими вогневими засобами ми маємо. Да? Давайте тепер подумаємо, що сталося після цього.
може, пора змінити, скажімо так, категорії і теми для розмов, і перейти до справ. А справи стосуються військових, це те, перше, справи таємні. Наскільки, що, де виробляється, ніхто не повинен знати. Які об'єми, тим більше. Що хто виробляє, тим більше. Де знаходиться. Ну, ніхто не відміняв певні статті. Кримінального кодексу. Абсолютно правильно. Я з вами згоден. Ну, просто я ж кажу, що я думаю, ви прекрасно теж бачите іноді абсолютно панічні меседжі, які просто як пожежа розходяться. Ну, і особливо щодо дронів, що мовляв. Все, нас вигнали на роки вперед, на кожного по 10 ФІПІВІшек, да все, да у них нічне бачення, да там автоматичне наведення ФІПІВІ, скоро у нас взагалі на передовій ніхто не може вижити. Ну, ви ж це теж бачите прекрасно, я думаю, так. Всі ці заяви. Тому я вас і питаю, кого мені ще спитати, як не комбати БПАК? Давайте я до прикладу доведу. Пам'ятаєте початок коронавірусу? Да. Пам'ятаєте, що були тенденції, що ми всі вимремо, як динозаври і тому подібне? Ну, було таке у деяких людей, так. Да. Поняв. Ну, дай Бог, все. Єдине, от, якщо ще про дрони, що вас хотів спитати, якщо порівнювати західні дрони, наші дрони, ви бачили, там нещодавно була публікація, німці розганяли, що, мовляв, дуже сильно, от, наприклад, одна з красивих цих моментів влітку 22-го року, Білогорівка, пам'ятаєте, да? Що так, нам так. Прям супер допомогли саме от німецькі вектори, бо от, типу, от тоді росіяни взагалі не знали, що з ним робити, і він там завис, дуже чітко наводив, ля-ля-та-пля. Наші західні дрони, що краще? Зброя і театр бойових дій постійно міняється. Те, що було вчора ефективне, завтра може бути взагалі неефективно. Ну, наприклад, той самий РЕП, якщо буде досить потужний і направлений на певні види дронів, ну, він зробить цих дронів абсолютно неефективні. На цьому частку фронту іграшки. І це, що стосується дронів. Кожен вид зброї для певних цілей. І не можна сказати, що завтра цей супер-дрон, який сьогодні або вчора був переданий для певних, скажімо, завдань, для певних операцій, буде завтра ефективним. Тому не можна порівнювати деякі речі. Так, да, є глобальні речі, ну, там, наприклад, велетенські дрони, якими оперує там, США, ну, просто космос. І там, та, так, ну, так, то так, я так, не беру, так. Але, знову ж таки, їх всі знаємо. Їх нам не дадуть. Да, всі знаємо, що раптори теж, теж були вражені в певний час, і які рахувалися, ним не можна було їх вразити. Тому самим і ну, сьогоднішня техніка, яка є сучасною для певних операцій, завтра може бути не сучасною. Я не можу сказати, що те, що зараз передали і сказали, що ну, вони розтрубили як рекламу, ну, завтра ми їм будемо користуватися на повну міру. Час байрактарів закінчився? Не закінчився. Таких тип, як дрони, як байрактари, не закінчився. Їх просто переформатують і будуть використовувати в інших цілях або в інших напрямках. Ну, на інших напрямках, мається на увазі. Де можна їх застосувати? Ну, по великому рахунку, зараз всі великі крила ж у нас працюють як розвідувальні. Ну, давайте прямо скажемо. Ну, не всі. Ну, а почекайте, а що, ударні дрони великі? Ну, є такі, звісно, ну, але, ладно, це вже, да, це окрема тема. Так. Добре, дякую, насправді, ще стільки питань хотілося б вам задати, бо дуже цікаво. Ну, я тільки можу побажати успіху вам і вашим побратимам, щоб ви були живі-здорові і обов'язково виконували всі свої завдання. Це, ну, а головне, живі-здорові. Це найважливіше, і успіху вашій чудовій бригаді, і вашому підрозділу. Дякую вам дуже за чин. Вадим Мазевич, комбат батальйону безпілотних авіаційних комплексів, 3-ї окремої штурмової бригади. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось. Дякую.